Агресія Кремля загрожує не тільки інтересам України, але й безпеці Євросоюзу та НАТО у Чорному морі. Про це заявив президент Петро Порошенко на зустрічі зі спецпредставником США по Україні Куртом Волкером. Вона відбулася на борту американського есмінця «Дональд Кук» в порту Одеси. Збільшення американської військової присутності у Чорному морі президент Порошенко назвав важливою відповіддю на агресію Росії проти українських кораблів 25 листопада 2018 року. І це важливий сигнал Кремлю на п'ятий рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена, як гарантовано Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права. Що українсько-американське партнерство єдине, як ніколи. І ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі і оборонних.